Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ось, це вже наступний день. Всі кролики живі, все нормально. Це вони тут спали. Так, всі. Отакі. До речі, сьогодні буду в них прибирати. Вони скільки сіна тут уже притоптували. От. Але я сіно це викину курям на підстилку. Ну, а оце вже край, куди кролиця ходить в туалет, вигрібу, туди на гнівики. От, маленька мушка і велика муха. Ах, ви такі. Немає смаколиків, немає, ще рано. Немає, в нас обід просто, я прийшов в обід. Думаю, треба в них поприбирати, та й в курей. Отак от. Отак мамульку любив. Отак любив мамульку свою. Так, все, друзі, прибираю, потім продовжимо. О, друзі, повичищав, подивіться, яка краса. Муха подобається? Отакі малючки. Отакі малючки. Ох, трішки їх тут потривожив. Я їх не діставав, ні кролицю, ні кроленят. Я так вичищаю в них все тут чистенько, сухенько. Щоб так і було, мені зрозуміли? Зрозумів? Каже, муха, так і буде, як ти скажеш. Зараз я їм дам все рівно трішки сінця. Так, всі наче гарненькі. Отаке також миленьке. А? Полякалися. Зараз сіна дам. О, отак, каже, краще. Вже й не страшно. Гарно їдять. Ростуть, да? Цокотуха. Цокотуха. Ще будемо від міксоматозу вакцинуватися і потім переїжджати на вулицю. От, все-таки і свіже повітря, і тут дуже гарно взимку, але сонячних променів тут зовсім нема ніяких, тому подивимося як. Їх 10. Ну, подивимося. Я думаю, що кожному знайдемо місце, да? Ух ти ж! Так, мала муха. Маленька муха. Так, а ти хто? А ти хто? От як сінце їдять. Не притоптуйте тільки. Отак. Ух, такі. Так. Пішли далі, в курей ще треба прибирати. Так, друзі, тут поприбирав 2 секунди. Зараз тепло, кури тут проводять мало часу. Деякі з них навіть ночують там. До речі, я так подумав, якщо раптом не вистачатиме там чи кліток, чи що, чи коли по статі будемо розділяти, можна прекрасно отут буде відділити, отак. У мене, до речі, хто не бачив, хто, верніше, дивиться мої відео не спочатку, я маю на увазі, коли я завів канал, тут отак от у мене влітку двері я чіпляю, от, і минулого року я тут тримав бройлерів, а в цьому році я приспокійно можу сюди кроликів посадити на підлогу, все прибрати, побілити, продезінфікувати, і навіть зробити отак от, якщо потрібно буде, навіть декілька відсіків, тому я думаю, що все буде нормально. Так, подивимось, що тут відбувається. Так, кури щось грибуть. Вон курочка знеслася, вон тільки-тільки, яйце ще мокре. Так, що там? Грибетесь у сінові, грибіться. Гуляти підемо ввечері. Ляля от чекає на прогулянку. Ну, спочатку кури, увечері вже. Це вже вечір, друзі, я прийшов годувати. От бачите, як ми вже не можемо. Зараз усе вийшло. Ідіть. Зараз годую. Дав мішанку. До речі, чомусь стали погано їсти зерно. Вон зранку не повиїдали, це на них не схоже. Завжди гарно їли зерно. Ну, можливо, такий період зараз, не знаю. Ці їдять. Петька десь он побіг. З тими курми, вон,
гуляти. До речі, у нас сьогодні було таке сонечко цілий день, а на вечір стало хмарно. Вон Петька побіг. Петька, веди їх їсти. Ну, нехай гуляють. Так, подивимось, що сьогодні у нас по яйцях тут. Так, сьогодні. Два. О, там. Три. П'ять. Що там? Одне. Шість. О, і тут. І тут два. О, як часто буває? Вісім. Отак. Отак одразу у відеречко, це за декілька днів. От і сьогодні вже його заберу додому. Так. Малечка. Малечка, ввечері, все добре. Всі такі жвавенькі, хочуть їсти. Даю. Кролиця почула смаколик. На. Даю усім таке. Нате вам. Ви молодці. Заслужили. Заслужили. Всі добре перенесли вакцинацію. Нате. Їжте. От у мами смачніше. Зараз дам. На. І улюблені їхні пластівці. Нате. І сюди. Тікай. Отак. Знову останні. Не знаю, чи куплю цього разу, чи хай їдять уже зерно з дертю. Ото такі. Треба сінця додати ще, так? Ляля там сердиться. Зараз додавлю сіна. Так, друзі, отдав їм сіна. Я його так от зв'язав. Такий от пучок. Можливо, не так будуть притоптувати. Так, до речі, поки я знімав попередній шматочок відео, я побачив от на Мусі номер 2, отут от в районі, де я робив, бачите, вакцинацію, почервоніння шкіри. Я, зараз я приближу, отак, я передивився, нема там ніякого, бо кажуть, інколи буває шарик, воно не роз... смоктується, все там нормально, просто, звичайно, для такого маленького кролиняти 1 мл, все рівно, от бачите, видно, що тут шкіра така нормальна, а от там, де я робив, така червоніша. От. Ну, це нормальна реакція, муха з морквою носиться, не знає, що робити, вистачить усім. Тому, друзі, ну, я вибачаюся так, немає ніякої там припухлості, до речі, немає нічого, просто червоніше. Ну, тут також, ось бачите, видно, у цього таке, ну, це реакція така. Так, всі жвавенькі, всі живенькі, сподіваюсь, вакцинка подіяла, от і все у них буде добре. Да? Муха за моркву, не знаю, що б зробила. Їж. Так, і, звичайно, кролику ввечері смаколи. Кролику я дам шматочок капусти і шматочок морквинки. От. Нехай. Поки що малим капусту не хочу давати. Хай трішки час після вакцинації пройде. Ну, можливо, я собі придумаю, але нехай. Поки що без капусти будуть. От, кролику подобається. Кролика також все в порядку. Немає там ніяких, ну там немає, чесно кажучи, можливості. Ну, можливість є, його піймати я не хочу. Виглядає все нормально. Не потрібен йому стрес лишній, тому нехай. Ось так, пасемося, Петька щось розповідає їм. Вон залишилося всього 3 курки чорні, які з ним виросли. Ну, нічого страшного. Все ще попереду в нас. Ця, як бачите, не заростає. Але я бачив, що вона несеться. Тому вона буде, поки що буде жити. От. Петька, Петька, щось там. Вже, до речі, так травичка відчутно підросла. Тепло. Я ж кажу, сьогодні у нас було так сонячно.
увечері сонечко сховалося. Да, Петюнь? Ти такий красунчик. Зараз такий господар, господаря. Я розповідав, можливо, хто не чув, не дивився ті відео. Він оцей і оці чорні кури, це я їх виростив з добових курчат. Я купив їх на ринку 25 голів. Із них було 15 півнів. От, я вибрав Петька, тому що він був єдиним чорним. От. Тобто я вибрав його лише по кольору. Я тих відсадив, от туди зараз в той, скажімо так, загін, де Ляля живе, де кролик. От, а його залишив з молоденькими курочками. Ну, він був дуже таким якимсь пасивним, ну, таким якимсь спокійним дуже. А ті півні були такі прям бойові. От. Але потім все рівно от він виріс дуже гарного півня. Я не шкодую, що я залишив саме його. Але десь місяців до трьох він був повністю чорним. От, не було ніяких оцих плям. Був чисто чорним півником. Ось такий красень виріс. Ось уже кури починають збиратися. Вечеріє. Такий от, друзі, сьогодні, можна сказати, весняний день був на господарстві. От. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!